Формадол – таблетки від головного болю. Влад Чумаченко, 36 років. Альпініст, рятувальник, інструктор з добудичної допомоги Національної асоціації екстрених медичних техніків США, керівник добровольчого підрозділу «Тактична медицина Північ». Слава Україні! Сьогодні ми поговоримо про те, як скласти індивідуальну аптечку. Що покласти всередину, щоб вона не була громіздкою і лишалася максимально ефективною, та де тримати аптечку. Я веду курси з домедичної допомоги вже багато років, і це головне питання, яке виникає у зв'язку з курсів. То, щоб врятувати життя, я маю носити це з собою? Так. Краще, щоб кожна людина вміла користуватися і носила засоби порятунку з собою щодня. Особливо в Україні, особливо в сьогоденні. Перший засіб, про який я хочу поговорити, це турнікет. Про нього ми поговоримо окремо від аптечки. Є купа різних підсумків, маленьких, які дозволяють переносити турнікет з собою щодня. Підсумки на пояс, підсумки на рюкзак, органайзери для зберігання турнікета в автомобілі. Головне, щоб цей засіб був завжди під рукою, навіть коли ви виходите займатися спортом, грати з друзями в футбол або просто по побутовим справам. Моя аптечка, яку я переношу з собою щодня, займає приблизно от стільки місця. Для порівняння, для масштабу, поряд з нею мій смартфон. Вона не набагато більша за мій смартфон і не заважає, не обтяжує мою повсякденну ношу. Що я зберігаю в цій аптечці? Перше, мій біологічний засіб. Пара рукавичок, які розміщені в аптечці так, щоб я одразу, надаючи допомогу постраждалому, міг вдягнути ці рукавички і забезпечити власну безпеку. Далі йдуть засоби запобігання і контролю кровотечі. Перший – це турнікет. Якщо ви не є військовослужбовцем, я раджу яскраві кольори турнікетів, бо тоді парамедики одразу побачать турнікет на постраждалому і набагато швидше приділять йому необхідну увагу. Далі – гемостатичний засіб для тампонування поранення або просто дешевий звичайний бинт з аптеки. Різниця лише в тому, що тиснути доведеться довше. Головне – це то, як ви тампонуєте, а не наскільки дорогим засобом. Далі – тиснучий або травмабандаж. Для фіксування вашої тампонади або для роботи з дрібними пораненнями використовуємо тиснучий травмабандаж. Якщо ми маємо проникаюче ураження грудини, ми використовуємо вентильовані оклюзійні наліпки. У нас тут є якраз досить невелика, яка не займає багато місця в аптечці, і можна носити її з собою щодня. Маркер, він знадобиться для того, щоб ми могли зафіксувати час накладання турнікету, що забезпечить додаткову допомогу парамедикам, які будуть працювати із вашим пораненим. І зовсім невелика термоковдра, яка дозволяє, особливо в умовах міста, коли швидка приїде досить швидко, додатково зігріти і захистити від снігу, дощу або інших зовнішніх обставин вашого постраждалого. Все це поміщається у мене в цій аптечці. В Україні зараз великий вибір різних аптечних підсумків у туристичних магазинах, у військових магазинах, у спеціальних інтернет-магазинах. Тому оберіть той, який вам подобається вам за дизайном, той, який вам подобається за функціоналом. Але я хочу звернути вашу увагу на те, що ваша аптечка має бути помічена. Якщо вам будуть допомагати вашою аптечкою, людина, яка буде надавати допомогу, має візуально визначити, що в цій сумочці ви переносите засоби для порятунку. Хрестик, напис «Перша допомога», червоний колір підсумку. Все це дозволить людині побачити і визначити, о, це аптечка, там щось для порятунку життя. Окремо я хочу наголосити, що тут немає настільки звичних нам пластирів для мозолів, засобів для дезінфекції поранень і всього іншого. Бо ці стани не загрожують життю постраждалого в перші хвилини. Я складаю в аптечку першої допомоги лише ті засоби, без яких постраждалий може загинути. Всю решту засобів комплектуйте на дачу, комплектуйте на роботу, комплектуйте в квартиру. Але це не ті стани, які загрожують життю. Аптечка першого ешелону, індивідуальна аптечка пораненого, має бути складена так, щоб там було тільки саме необхідне, сертифіковане і нічого зайвого. Головна задача аптечки – це робота з невідкладними станами, які загрожують життю. Оцей набір – це мінімальний набір для роботи з невідкладними станами. На щастя, мозолі, головний біль і нудота не є невідкладними станами.
У мене є мрія, вона з'явилася у мене 24 лютого минулого року. Щоб більше не було ранку, коли ми як країна, як суспільство прокинемося не готові до зовнішньої загрози. Я сподіваюся, цей цикл відео надихне вас скласти власну аптечку, записатися на курси до лікарської допомоги, розповісти всім рідним і близьким про необхідність цих простих знань, які рятують життя. На жаль, неможливо навчити саме по відео накладати турнікет, але можливо надихнути вас будувати разом нову Україну. З понеділка по четвер. Країна живе, країна говорить, країна змінюється. Чи справді охоронець – убивця одеського бізнесмена? Не міг цього зробити. Він мав значні борги. Ті докази є недопустимі. Це єдиний свідок. Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням? У вас була небажана вагітність, якої ви позбулися. Діти у вас взагалі нема. Нема. Шок. Не хочете нічого сказати. Ексклюзив. Що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті? Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути. Нічого ви не вдієте. Все схвачено. На вашого сина полювали. Будь ласка, послухайте мене. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.